Верхолази у новорічних костюмах. Вдруге волонтери організували акцію для пацієнтів обласної дитячої лікарні. У краєзнавчому музеї експонують виставку, присвячену зимовим святам. Доброго ранку, в ефірі новини на ЮА Миколаїв. В студії працює Катерина Максименко. Триста 18 маленьких пацієнтів обласної дитячої лікарні отримали подарунки від миколаївських волонтерів. Зокрема, і дорослим, і малим підіймали настрій верхолази, які спускали з даху на спеціальному кріпленні та у новорічних костюмах. Марія Колеснікова – одна з тих, хто долучився до акції. Жінка професійно займається альпінізмом 15 років, 10 з них викладає. Каже, підштовхнула до участі хвороба її вихованця, який зараз перебуває в онкологічному відділенні. Йому поставили діагноз лейкоз. До нього зараз нікого не пускають. Там тяжка ситуація. Дуже хочеться його привітати, показати, що він не один, що ми завжди його підтримуємо і що ми разом впораємось. Я рада, що я потрапила в цю команду. Я думаю, що братиму участь у таких заходах і надалі. Мені хочеться привітати всіх дітей, зробити настрій. Це гарна благородна справа. На подвір'ї лікарні збираються дорослі й діти. Ті, що всередині, виглядають у вікна. А поки на даху йдуть останні приготування. В'яжуть вузли, блокують карабіни та перевіряють страхувальні канати. Леонід Пушкар – директор будівельної фірми, яка надає послуги промислового альпінізму. В рамках акції спускатиметься другий рік поспіль. Нас сьогодні буде спускатись 9 людей, 8 – це альпіністи з нашої фірми. Цьогоріч до нас долучилася дівчина – Снігуренька. Найголовніше – це благочинність. Ми хочемо, щоб люди побачили, окрім основної роботи, можна займатися і цим. Ми за емоції і за те, щоб діти завжди були здоровими. Коли все готово до спуску, переодягнені у новорічні костюми, верхолази рушають. Дощик моросить, але настрій чудовий, і ми це зробимо для наших діточок. Несподівано, приємно нам аж, що про нас піклуються тут, що тут піклуються про дитяче здоров'я та радують дітей. Ми не думали, що у лікарні може бути так весело, як взагалі тут весело. А тим часом в кожну палату до дітей приходили аніматори, які роздавали подарунки. Сподобалось, він ждав вже, терпіння не був вже коли вже він спуститься. Помахав один, другий помахав, то дуже сподобалось. Дякую. Організаторка акції Ілона Кочарян говорить, цьогоріч за допомогою оголошення в соцмережі Facebook назбирали подарунків на дві дитячі лікарні. Зібрали ми на сьогоднішній день, в обласній лікарні прибуває 318 дітей на сьогоднішній день, і ми підготували усім подарунки, так, і завтра також ми будемо в міській лікарні. Скільки там? В міській лікарні на сьогоднішній день 150 дітей. Також ми підготували усім подарунки. Це приурочені ніякої дати, просто це дата між Днем Святого Миколая і до Нового року, просто зробити дітям от такий от сюрприз. Катерина Максименко, Юлія Філімон, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. У Миколаївському краєзнавчому музеї відкрилась виставка, присвячена зимовим святам. На стендах розміщена новорічна атрибутика різних років, вітальні листівки та елементи побуту. Також співробітники музею запустили безкоштовний ігровий квест «Прогулянки з героями казок». І це була остання новина нашого ранкового блоку. Зустрінемось у наступному випуску о 13:30. Бажаю вам вдалого дня. Побачимось!